Мы были, потому что видно, что он немножко недоволен своей работой. Цікаво, що у першочерговій заявці його не було. Так розумію, що... Хтось у нас відмовився, і завдяки цьому вдалося йому кваліфікувати в фінал, тому що, пам'ятаю, в кваліфікації, здається, він також не дуже добре виступив на коні. Ну, а ми насолоджуємося виступом Діани. Ну, ось помилка на зісковці, складний зісков. Да, к сожалению, ошиблась. Лазаренко вовсе почти снаряда. Я ж про що кажу, що у нього так починає Діана, що у Олега, в принципі, скрізь хороша базова оцінка. Ай-яй-яй, так все добре йшло. А, здається, що нічого не відчувало. Зриво. Ну, знову ж таки, цікаво буде подивитися, як судді оцінять, оскільки Настя Моток також зірвалася. Ну, мені здається, що все інше було дуже добре. Так, ідеально, можна сказати. А чемпіонат медалі. Здається, у нього срібло і бронза. Зараз я уточню. Так, Медведєв. Дивимося поки на Діану Варінську. Не дуже красиві вільні вправи.